Дитячий рак сьогодні не є вироком. Шанси на одужання доволі високі. Однак проблема в тому, щоб швидко виявити та діагностувати хворобу. Адже вона має маски та ховається за чужими симптомами. До того ж, лікування дороге та довготривале. На початку серпня минулого року Галина Прокопів звернулася до сільського лікаря із скаргами на біль у горлі, температуру та ослабленість організму у донечки Іринки. Їх направили до Чорткова. Там за результатами аналізів поставили діагноз – гострий лейкоз. Що ви знали про цю хворобу? До того часу так, бачили по телевізору, що є такі випадки, а так, щоб ми знали щось про хворобу, просто ми з таким не стикалися ніколи. Не було ні знайомих, ні в друзів таких історій. І ми шоковані були. Але нічого. З допомогою людей, лікарів, які нас підтримали, ми їм дуже дякуємо, що допомагали нам грішми. Тому що сам не справився. І дякувати таким лікарям. Тут лікарі дуже добрі, медперсонал всі. Що, ми так як вдома. Прийшли хіміотерапію, ми вже на останньому блоці. Якщо дасть Бог, то ми через тиждень вже підемо додому. Настя. Іринці 6 років. За час лікування у цьому відділенні знайшла багато друзів. Вона боєць ще той, каже пані Галина. Капали, ставили катетер. Все. Підколювали лейкоциті. І капали хімію. Так. А зараз, на даний час, ми їздимо на опромінення. Вже сьогодні 5-й раз, ще 4. Як дитина переносить опромінення? Добре. Перший день то трошки голова боліла. Так ніби в пульсах її, але таке може бути. Все зв'язано із погодою, яка погода. Якщо погода нормальна, то і вона себе добре почуває. Так, нічого. Знаєте, мені здається, що старші люди не тяжче переносять, як діти. Ще рік дівчинка буде на підтримуючій терапії. До школи вона не піде, проте до Іринки приходитиме вчитель. Буде все добре. Один Бог, як ми залежимо від Бога, і Бог дасть, так буде. Ми маємо надію, що буде все добре, як ми дійшли до цього часу. І що в нас все добре, що ми інакше не можемо думати, тільки так. До нас тут священник приходив кожного тижня, теж нас підтримував дуже багато. Молився з нами, причащав дітей. На Миколая теж були волонтери, теж подарунки приносили. Це багато важливо, що не тільки медикаменти отримують, а ще інші чужі люди приходять і підтримують. Зовсім чужі люди такі, що приходять, просто хочуть допомогти, підтримати, питають, чим допомогти. Так. Скажи, чим ти цікавишся? Що ти найбільше любиш робити? Спазли, малювати. Мультики. Та й розмальовувати. Мультики дивитися. Спазли складати теж. А що це за іграшка в тебе є? Каже, Масяня. Масяня. Каже, хто тобі подарив? Друг по палаті, він пішов сьогодні на перерив після другого блоку. І подарив її на пам'ять такого Масяню. Баранчик такий, так? Масяня. Вона є оптиміст по природі і вона дійсно бореться за своє життя. Дівчинка закінчує лікування стаціонарно, але вона буде ще отримувати лікування амбулаторно. І вона буде кожних 2 тижні приїжджати в стаціонар, і ми повністю рік часу будемо контролювати її. А далі вона ще буде перебувати на диспансерному спостереженні вже після відміни підтримуючої терапії протягом 3 років. І аж тоді, коли закінчиться термін 5 років, ми проведемо комплексне обстеження дитині, повністю знімемо її з диспансерного обліку і, відповідно, знімемо діагноз. Дитина буде вважатися здоровою. Скажіть, це забезпечення, вона буде держава отримувати чи сама мусить платити за це? Ні, на підтримуючу терапію не передбачено закупівля державою медикаментів. Ми будемо долучати волонтерів, які будуть вишукувати препарати дані, і дитина буде їх отримувати. Відповідно, можливо, за кошти і батьків буде закуплений даний препарат. В порівнянні вони відносно не такі дороговартісні, як і ті препарати, котрі закуповує держава. Але все рівно вони є. Б'є по кишені бюджету батьків, звичайно. Але ми задіюємо волонтерів. На підтримуючу терапію волонтери нам допомагають.
Онкологічні хвороби молодшають, і з кожним роком збільшується кількість захворювань, які важко піддаються лікуванню. На Тернопільщині на обліку 75 хворих дітей. Щорічно вперше виявляють онкогематологічні хвороби у 15 дітей. Гематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні розраховане на 30 ліжок. Тут лікують дітей з онкологічними та гематологічними проблемами. Тут виконується протокольна хіміотерапія, а це є дуже складно, і є діти ослаблені, імуносупресії і, звичайно, відділення тяжке. Прояви хвороби є різноманітні, і в першу чергу батьки повинні насторожити те, що дитина стає бліденькою. Часом відмовляється їсти, часом появляються болі в ніжках, часом дітки перестають ходити або появляються крововиливи на шкірі. Це повинно батьків насторожити, і вони повинні звернутися до педіатра або безпосередньо до нас, гематологічне відділення, вулиця Клінічна 1А, Тернопільська міська дитяча лікарня. Тут ви проводите все обстеження? Хворим дітям з лейкеміями і з підозрою на пластичну анемію, мієлодиспластичний синдром, первинну діагностику проводимо ми. Але матеріал для діагностики відправляємо ще додатково в Київ, де проводяться дороговартісні обстеження, і відповідно поотримуємо результат, тоді хворих лікуємо. Слабкість, зниження апетиту і ваги тіла мають насторожити батьків. Діти, хворі на рак, як правило, швидко втомлюються, можуть мати болі в якійсь частині тіла, почуваються млявими. Перша реакція батьків – це несприйняття, що в їхньої дитини є такий тяжкий діагноз. А потім батьки розуміють, дехто навіть повертається повторно на лікування, і розуміння є того, що треба лікувати дитину, і вони залишаються і лікуються в нашому відділенні. Олеся з Мушкатівки Бучицького району потрапила у це відділення за анемією молодшої доньки – гемоглобін 50. Вона в нас у Борщевському районі засунула собі мочалочку в носик. Так, і ми проходили аналізи, і виявили в борщові, і вже направили відповідно сюди. А так ми б взагалі і не знали, що вона є анемія, вона енергійна, їсть. І так. Якби не такий випадок прикрий, то вона, ми б навіть не виглядала, вона активна і весела, і їла відповідно, і ніяких признаків анемії ми не спостерігали. Ну і старшої донечки все нормально? Старшої анемія, але не така сильна. А що кажуть лікарі? Це може бути якось спадково? Спадково, так. Спадково з тим, що я носила її вагітність. Теж анемія в мене була. В мене була 70 анемія, і воно частково спадково і передалося. А скільки її років зараз? 2,5 років. Скажіть, як вона переносить лікування, як ви лікуєтеся? Переносить добре. Вже значне покращення в нас. Мала Вероніка у лікарні тиждень. Почувається уже значно краще. Лікуватися будемо тут, він нас відпустить додому, потім будемо спостерігатися і будемо дзвонюватися з лікаркою і приїжджати на обстеження. Бо, як сказала лікарка, це не скоро лікується, певний час, помаленьку. Написала нам, що як харчуватися і будемо дотримуватися. Тобто ви тепер мусите вже перевірятися кожного разу, ви вже мусите спостерігати, тому що це вже є, так? Так, це вже є анемія, і вона з пару місяців ми мусимо бути так, як на учоті. Ось ще одна історія пацієнтки гематологічного відділення. Надія Романюк приїхала з Бучицького району. У донечки Віки раптово на тілі з'явилися синці. То було перед святами, ми думали, що в неї алергія. Але давали таблетки, лікували від алергії, воно дуже нічого не допомагало. Та й поїхали до свого лікаря в себе там. Він дав сюди направлення. То виявляється, що хвороба пурпура. Та й лікуємося вже 2 тижні тут. Та й поки що пішло на покращення. По тілі були такі маленькі, дрібненькі кровяні такі цяточки, а потім появлялися такі гематоми. Чи на ліктях, на колінах. Вона навіть в тому місці могла не вдаритися, а воно такі великі гематоми були. Але трохи полікували, вже пощезало, вже нема. Тобто ні з того, ні з цього почали утворюватися такі плями? Так. Вона нібито казала, що воно повинно було б вона перед тим на щось перехворіти. Ну, десь місяць перед тим вона хворіла, мала грипозне ж було. Воно, видно, дало, як нам тут кажуть, що ускладнення пішло. Таке на кров. Що ви зараз, 2 тижні ви тут в лікарні, в цьому відділенні, як вас лікували? Як себе почуває малеча? Гарно, дуже гарно відносяться до нас тут.
Весна вже хоче додому, але лікарня гарна, і лікар, медсестра, всі тут до нас. Ну, нам сподобалося. Дівчинці стало краще, синці зникли. Чому таке сталося з Вікою, мама не знає. В родині таких випадків не було. Нині дівчинка, попри улюблене малювання, найбільше прагне повернутися додому. Рівень медицини на сьогоднішній день такий, що, звичайно, є в дітей мутації, є однозначно цитогенетичні проблеми. Тобто природа так спланувала, і хвороба мусить виникнути в дитини даної. Ну, яка причина виникнення цих мутацій, достеменно в цілому світі невідомо поки що. В області діє програма «Дитяча онкологія». Торік подали заявку на 3 мільйони 800 тисяч гривень. Поставки почалися з грудня 2014-го і січня 2015-го. Поки медикаментів вистачає, відчутна допомога і волонтерів. Принцип такий. Ми виписуємо, наприклад, рецепт, і волонтери закупляють його за кордоном і привозять сюди в Україну і роздають дітям. Діти, батьки підписуються за даний препарат і дитина отримує його. Ну, це невеликий відсоток. Раніше вони допомагали більше. Зараз розмір допомоги для таких діток зменшився дещо, ну, але будемо сподіватися, що вони будуть все-таки нам допомагати дітям. Зважаючи на ту ситуацію в країні, і допомоги менше, так стає? Ну, і менше допомоги стає, звичайно. Раніше волонтери змогли купляти більш дітям дороговартісні препарати, яких не було в нас. Ну, і зараз розмір трошки їхніх поступлень зменшився, звичайно. Мені цікаво, а влада чи допомагає? От держава виділяє так на медикаменти? Виділяє медикаменти? Держава виділяє медикаменти, і для онкогематологічних дітей передбачено те, що вони отримують по місцю проживання соціальну допомогу протягом 5 років. Тобто це додаткове фінансування батьків, щоб вони змогли препарати купити для дитини, аби провести те обстеження, яке ми не можемо провести в відділенні. Від міської влади ми отримуємо в рік в межах до 50 тисяч гривень фінансування на медикаменти, на все відділення. Ну, це є недостатньо коштів, звичайно, для таких хворих діток. Це якась маленька тільки частинка, так? Це дуже мінімальна потреба. Звичайно, основна 92% забезпечує таких дітей держава, а решту лягає на плечі частково волонтерів, частково батьків. Ну і мінімальна є допомога від місцевої влади. Дитячу онкологію намагається показувати з усмішкою заради того, щоб не відлякувати від цих дітей тих, хто має бажання допомагати. Так, словосполучення «дитяча онкологія» не вкладається в свідомості людини. Але, на жаль, діти також хворіють на рак. І без допомоги кожного з нас у цих дітей мало шансів на майбутнє.